it's feeling right this time. I said that every time. Living life without. Друзі, всім привіт! Це канал It's a Good Trip. Саня, Ос, сьогодні зібралися, тому що чудова погода, хочемо трошки покататися, і не просто покататися. Ос – фанат рамену. І я фанат рамену. Ми постійно, він в себе в сторіс публікує, як їсть рамени. Я йому кажу, паскуда тварь, потім я їм, і він точно так же мені. І ми потім вирішили, що, а давай зробимо тест раменів в Києві. І хтось каже, пацани, да ви ж уже робили колись з Саньком. І ми робили колись з Саньком, коли були часи карантину, ми замовляли доставку, але я вважаю, що треба зробити перетест. Чому? Тому що рамени – це подача. Те, як викладається ця лапша в тарілку, викладаються ці яйця, викладаються слайси м'яса, це просто шедеврально. Це реально щось інстаграмне. Я зараз скажу, у мене тупо слюні йдуть. Є така діла. Ми знайшли сьогодні декілька закладів і надіємося, що вони будуть працювати, тому що в Києві зараз світла нема. І якщо колись було, там щось, графік був якийсь, зараз графіка немає, по 2-3 дні світла немає. Але нічого, тримаємося, постійно з пацанами на зв'язку, які воюють, і коли ти їм кажеш про наші проблемки, чесно скажу, вони сміються. Все ми це діло переживемо. Зараз я пропоную, друже, вирушати. Дуже сильно хочеться їсти. Дуже сильно хочеться їсти смачнючий рамен. Поїжте, будь ласка, сьогодні, тому що я ось сьогодні попереджаю. І не пишіть потім в коментарях, що ви таке з нами робите. Поїжте, і чи візьміть якийсь бутрик, чайок. Буде важко, буде дуже важко. Зараз проїжджаємо по КПІ. Тут дуже красиво, особливо влітку. Я чомусь згадав, як з батьком проводив тут часи в комп'ютерному клубі. Тут був найбільший комп'ютерний клуб в Києві, називався він Trinity. І батя знав, що я люблю грати, і я його підсадив на цю всю двіжуху. І з тих пір ми почали ходити на ніч, займати компи, машини, тоді називали машини, комп'ютер. Всю ніч грали, ми збирали таку банду, весь двор наш ішов, пацани збиралися, там 10-12 чоловік. І ми в кооператив Battlefield просто рубилися. Вже приїхали до першого закладу, але тут нічого не працює. Можливо, у них є якийсь генератор, воно буде працювати. Щось там дуже темно. Ану, дергай. Не працює. Ресторан не працює, немає світла. Не працює. То я вже цей так хотів рамен, що собі нашифрував, що він працює. Чесно скажу, це наш з Настею найулюбленіший ресторан з раменами, тому що він поруч і тому що він затишний, і звісно, тому що тут, як на мій погляд, найсмачніший рамен, але нікому не кажіть. Але такий заклад, він не один, їх багато по Києву, тому ми зараз поїдемо в сторону Подола. Там є ще один, і там є ще інші заклади з раменом. Тому їдемо туди, надіємося, що, можливо, в тому районі є світло, тому що в цьому районі світла немає. Повідчаємо таку тему, що, ну, світла ж немає, світлофори всі не працюють. Починають там, то пропускають, то не пропускають. Звісно, що велосипедісти взагалі ніхто не пропускає. Але, так як в мене така ярка жилетка, і вона дуже схожа на ту, яку носять поліцейські, я тільки виїжджаю, вони зразу зупиняються. І нам здається, що це саме із-за жилетки, тому що вони думають, що я поліцейський. Тому купляйте жилетки, і на вас будуть ще більше звертати увагу. Прямо перед нами жіночка зайшла і зачинила на замок ось ці двері. Дуже прикро. Дуже хотілося спробувати рамен, але ми не здаємося. Є ще на Хрещатик. Давай на Хрещатик. Давай. 12:24 і у нас тривога. У нас ще й тривога. У нас нічого не працює, у нас ще й тривога. Що ти думаєш? Ну, треба трошки перечекати, це точно. Тому що останні часи щось дуже активно все це летить сюди, до нашої країни. Зараз перечекаємо і поїдемо далі шукати рамени. Окрім тестування їжі, ми вам показуємо реалії нашої країни. Я не знаю, чи вийде сьогоднішній випуск. Ми максимально постараємось. Ми виїхали покататися, відпочити, трохи розвіятися. Нам, звісно, не дають розвіятися всі ці тривоги. Я скажу чесно, переключитися неможливо. Ну просто це неможливо. Ховаємось, потім катаємось і потім, надіюся, їмо. І я вам всім дуже дякую, якщо ви подивитесь цей випуск при любих обставинах. І це буде, я буду вважати це просто гарною підтримкою нашого каналу.
Дякую вам всім. Світлофори знову таки тут не працюють, тому доводиться використовувати дуже цікаву тактику. Я ще не придумав для неї назву, але фішка в тому, що ти просто ховаєшся за якимось автомобілем, маршруткою і так далі, і прикриваючись нею, переїжджаєш собі дорогу. І в будь-якому разі треба, звісно ж, бути дуже обачним і заглядати так максимально по кутках, дивитись. Тому що люди можуть не помітити. Мене точно, бо я в чорному. Сашка видно добре. Сашко у такій жилетці. І я дуже багато разів потрапляв на такі ситуації, коли ти їдеш вночі, навіть від цього ліхтаря велосипедного бачиш десь на узбіччі жилетку. І одразу думаєш, що там поліція. А потім виявляється, що це дорожні служби. Тому для автомобілістів, я гадаю, це буде таким хорошим тригером для того, щоб одразу помітити тебе і збавити трошки швидкість і більш відповідально їхати. Ми знайшли заклад, який працює. Цей заклад називається «Рамен Віз Маркет». Зараз зайдемо і тестуємо, який же рамен тут. Я тут ще жодного разу не їв рамен, і я взагалі в цей заклад ще жодного разу не заходив, тому мені буде дуже цікаво, наскільки він тут смачний і як він виглядає, тому що рамен – це не тільки смак, а ще й естетика. На жаль, тут, напевно, що наші велосипеди не помістяться всередину, але я завжди стараюсь на такі виїзди з собою брати велосипедний замок. Ви думали, я просто так собі цю сумку повісив? Ніфіга! В неї є дві функції. Перша – це вона працює як бризговик. Бризковик. Коротше кажучи, вона захищає мене від того, що летить з переднього колеса. А по-друге, звісно, в ній всередині у мене є замок. Ви мене спитаєте, на що така велика сумка для замка? Я вам зараз покажу нашу. Замочок у мене не маленький. Це ланцюг. Це український бренд OnRide. Замок дуже непоганий, він у мене вже роки три, і я їм постійно користуюсь. Прикольно те, що він з ланцюга, ланцюг набагато важче зламати, ніж звичайний тросіковий замок. І ось тут є ось така штучка-дрючка, яка захищає його від потрапляння снігу, води і, звісно, захищає сам механізм від того, що він перемерзне. І зараз ми просто щепимо наші велосипеди разом, тому що велопарковки тут немає, всередину занести знову ж таки не можна. І я сподіваюся, що їх ніхто не угоне. І я вам покажу ще одну штуку, яка у мене є на велосипеді, завдяки якій мій велосипед набагато важче укатити. Наче просто резинка, але це не просто резинка. І вона не просто так у мене тут висить. Це стоп-кран або ручний тормоз, ручні гальма. Натягується резинка сюди і блокується переднє гальмо. Таким чином велосипед вже повести в руках або сісти одразу поїхати на ньому не вийде. Ну а далі ми щеплюємо наші велосипеди ось цим замком через рами і колеса, для того, щоб їх не можна було покатити. Рамен – це фастфудна їда, і в Японії от саме прийнято, що отак сидять. Ти прийшов, швидко тобі миску подали, ти швидко швидко з'їв і побіг. Аудиторія цієї їжі – це студенти, тому що ця їжа коштує недорого. Вважаючи те, що вдома зараз не кожен може приготувати їжі, вальнути миску з дорогого супа, в якої ти точно наїсися, це реально альтернативний варіант для того, щоб, можливо, вдома не готувати, швиденько поїсти. Хочу додати, що, як на мене, рамен і взагалі супи отакі, вони найкраще заходять в холодну погоду, бо ти з холоду заходиш, він гарячий, тобі хочеться гаряченько, тобі хочеться щось попоїсти щільно, і ось ця штука просто супер. Ти цей рамен ще не пробував? Ні, і це перший рамен, який є на рибному бульйоні. Смак цікавий. Лапша, мені здається, це гречана. Чи пасує вона до рибного бульйону? Напевно, що ні. Але сам бульйон непоганий. Білок теплий, а жовток вже прохолодний. Холодний. Тут непогано лапша. Непогано. Не ідеально, але непогано. Я не можу сказати, що тут явний присмак гречаного, можливо, навіть вони не гречаного. Просто вони роблять саме такий колір. Бульйон, він просто прозорий, ненасичений. А в рамені це одне з основних, і це просто поганить весь рамен. Просто, ну, їсти просто лапшу, бульйон, взагалі просто ніякий. Яйце. Смачне. Овочі. Ну, понятно, лист, листок норі, і тут такий заготовлений суш.
сушений часник. Мені такий варіант не подобається, заготовлений сушений. Тому що потрібно, щоб він якби розтаяв в бульйоні для того, щоб його вже можна було їсти, а не так посипати. Я тобі скажу більше, я навіть його доїдати не буду. Я зараз поїм лапши, і на цьому буде фініш. Я пропоную поїхати далі, тому що я знаю, що таке топ. Зовсім не відчувається гостроти, він зовсім не гострий. Ну, навіть трошечки, знаєш, хотілося б. Друге, не відчувається солодкого, кислого. Тобто в роті ніяких смаків. Дійсно, насиченості, як на мене, трохи не вистачає цьому бульйону. Хотілося б, щоб відчувався смак риби, якщо це вже рибний бульйон, щоб він так нормально вдаряв по твоїх рецепторах, правильно? Так. Убиті тарілки. Ти бачиш ці убиті тарілки? Я не знаю, такі ощущення, ніби ми тут билися. Якщо б одна була начеквана, я б ще зрозумів. Ну коли вона по колу всієї тарілки йде, я вважаю, це вже не є норм. Якщо це навіть якийсь стиль, ні, це ніхера не стиль. Це не стиль, це просто, я не знаю, як це можна так подавати. Самі тарілки, вони класичні для подачі рами. Виглядає рами в них офігенно. Але ж ти не можеш дивитися на нормальну на цю тарілку, коли ти бачиш ці тріщини і ці зазуби. Як на мене, це просто може бути небезпечним, тому що тобі може частина тарілки попасти в їжу. Поїхали. It's feeling right this time. I'm feeling more than fine. Наступний заклад, в який ми їдемо, називається «Науші». Він знаходиться прямо поряд. Ми вже бачимо генератор, який працює. Це говорить про те, що вони працюють. Це офігенно. Спробуємо тут рамен. Колись ми вже тестували тут рамени, але вони були на виніс, і нам тут дуже сподобалося. Самі рамени нам дуже сподобалися. Я дуже хочу побачити, яка тут саме подача в закладі, і я дуже хочу, щоб рамен не змінився, щоб він був би такий же смачний, а може навіть ще смачніший. І мені цікаво, друже, твоя думка. Я дивлюсь на цей заклад, інтер'єр мені дуже подобається. Тут автентично, мені подобається, як це зроблено, ці лампочки, це графіті, не знаю, чи як правильно це назвати, справляє дуже таке серйозне враження, і я сподіваюся, що рамен мене тут не розочарує так само. Я замовив два, сказав, давайте найкращі нормальні рамени ваші. Хлопчик порекомендував, ми погодились, чекаємо. Дякую. Смачно. Дякую. Тут на порядок краще. Навіть не те, що на порядок, на 2-3 порядки краще. Я вже почав куштувати, я вам скажу, що це офігенно смачна лапша, дуже круто і правильно зварена. Мені дуже подобаються ці слайси м'яса, які тоненько нарізані. Мені не подобається холодне яйце, воно холодне. Воно мариноване в соєвому соусі, але воно холодне. Бульйон дуже смачний. Без приколів, дуже насичений смаком бульйон. Він не гострий, він такий лайт. Але якщо ви хочете зробити більш гостріший, на столі стоїть шегерача, і ви можете додати слюні тікут. Я подивлюсь, як ти їси. І ви можете додати, скільки вам заманеться. Це просто пушка. Наскільки він смачний. Він дуже смачний. Дуже насичений бульйон, дуже смачна лапша. Мені дуже сподобалася подача, а саме прибори. Це черпалка, тому що це як маленький черпачок, де ти можеш нормально так зачерпнути бульйону і влитися. Тому що ми були рамен Вісмаркетінг, там маленька ця ложка, і в неї дуже незручно їсти. Зручні палочки, там навіть не палочки, там якісь прибори з якоїсь нержавієчки. Типу нержавійки, так. Але, чесно кажучи, вони гарні, красиві, їм зручно їсти, але мені хочеться більше одноразові. От хочеться дерев'яні, якось воно тактильно, мені більше подобається, але це вже справа кожного. Да. Якщо ви хочете скуштувати крутий смачний рамен, сюди однозначно треба заїхати. Це не мережа, це один заклад. І тому давайте будемо підтримувати такі одинокі заклади, тому що вони просто закриються, якщо ми в них не будемо ходити. Це вже другий рамен за сьогодні. І він все одно смачний. Ти знаєш, що коли ти голодний, ти приїжджаєш, тобі будь-що може здатись смачним. А тут вже другий, ми перший поїли, вже половину з'їли. Все чесно.
зараз другий, я не міг зупинитись просто. Це, да. Обслуговування нормально, термінал працює, вони працюють, значний генератор, вони працюють. Все швидко, все класно, немає до чого доколупатися, дуже сильно хочеться, але нема до чого. Я думав, що десь щось, ну по-любому, десь щось, не, але, блін, хлопці працюють. У мене було холодне яйце. Але так, як в тебе було тепле... У мене обидва були теплі. Тому... Не буду зараз все споду. От по фінішу я хочу сюди опять приїхати. Після двох раменів навіть на сковорідці в 51 зуб досить важко дається Андріївський узвіз. А ще ж попереду ще один, як мінімум, а може і більше, не знаю. Чесно кажучи, мій вже проситься реально назад. Красота просто неймовірна, да? Так красиво. Якби стояв би і дивився, дивився. Це не вся красота, яку ми вам сьогодні покажемо. Зараз ми їдемо в одне місце. Ось дуже хотів, щоб саме показати всім українцям. Офіційно, не я, а Кличко. Відкрив мост. Бомбили його і не добомбили. Відкрився міст і цілесенький. Зараз прокатаємося, подивимося. Виглядаю ракети. Міст став тільки ще кращий, тому що отполірували скло, тепер я хоч бачу, що там внизу їздить. Я дуже боюсь ставати на цю фігню, і це не шутка. Я дуже радий бачити такі моменти в нашій країні, що все відновлюється, все відбудовується. Навіть ми інколи не встигаємо поїхати там, де прилетіла ракета, для того, щоб підзняти банально те, що натворили росіяни. А ти приїжджаєш, а там вже все відремонтували, все зробили, яму закопали. Поставили лавочку, і все тепер нормально. Поїхали далі тестувати рамени. Настрій чудовий. Мені дуже подобається, що ми не зрізались і все-таки поїхали з тобою. А я ризикну. Давай, давай. А, страшно. Капець, там реально все видно. І машини їздять, і люди ходять. А я такий виперся на скло ще із великом. Ти зможеш? Ні? Спілкувалися зараз з Сашком з приводу догляду за велосипедами взимку. Він дуже переживає через те, що в нього ланцюг поіржавів. А я кажу, чувак, ну а чого взагалі переживати, якщо я, наприклад, за декілька років, я вже більше 5 років їжджу взимку на велосипеді, побачив таку штуку, що у мене все одно на новий сезон треба ставити новий ланцюг. Адже після зими, після цього всього реагенту, що розсипають, після солі, все одно треба його міняти, бо максимум, що у мене виходить, навіть новий ланцюг, який ставив на початку зими, це 1000 кілометрів. А 1000 кілометрів – це, ну, фактично втричі менше, ніж будь-який ланцюг в сезон. Тому я не парюсь, я і взимку катаюсь на парафіні, щоправда, заливаю зимовий парафін, він трошки відрізняється, там трошки більше, якщо так можна сказати, чи то жиру, чи то мастила, і він краще тримається. І я навіть майже не мию його, просто накидую зверху парафін, поки не почне відшаровуватись і наліпухи не почнуть збиратись, і вже тоді раз десь чи два рази на сезон, на зимовий сезон його мию. Тому я думаю, що Сашкові не треба переживати, бо все одно ланцюг буде ржавий навіть на звичайному мастилі. Блін, гад, заїде зараз. А я думав, що не заїде. А мені не пощастило, не встиг перемкнутися, але нічого, зараз теж заїду. Музика.
Подивимось, що тут новенького завезли. Новий завоз! Знаєш, що це? Що це? Це росіяни винайшли, ну це реально класний танк. Мало про нього що відомо, це танк сауна. Баня, сауна. Це вже як наші хлопці зроблять. Тобто вони всі пакуються сюди і потім кажуть, підпалюй. Наші підпалюють, і там дуже гарячо така, там температура хороша, і вони всі паряться, жаряться віничками, так ш-ш-ш-ш. І ну, нормально, коротше. Стільці розбросані, то що вони явно що бухали в бані, так? Да? Чимось вони тут займались точно не тим, чим треба займатися. Хороші танки, руська баня. Єдине, що я дивлюсь, що в них там огнетушитель, походу, просрочений був, так? Да? Не спрацював. Ні, то огнетушитель на випадок, якщо буде горіть. А. Ну, а воно ж не горіло, ти ж розумієш, воно ж все ціле залишилось. Ну, да. Багато хто може казати, Саня, да що ти там шариш в раменах, ти ж не їв нормально. Ну, да, в Японії я не їв, але я готував рамен. І якщо пам'ятаєте, ми колись виїжджали в ліс, і готували рамен на природі. Був я, Саньок, пацани. І він получився дуже смачний. Я довго його готував. Жарили м'ясо на палці, потім в соусі. Варили довго бульйон. Дуже довго я його варив. Замачував яйця в соєвому соусі. Відварювали окремо лапшу. І по фінішу получився такий смачний рамен. Але то було на природі, і то було дуже смачно. Тому я шарю, що таке смачний рамен. Вибачте, я зараз просто після того бульйону обістюся. Залітаємо в туалет, це ноу-хау, яке в нас є по Києві. Це не реклама, це для росіян. Так, всі згадали ту дирку, да, в підлозі. Підношу карточку. Скільки коштує? 10 гривень. Як в літаку? Це, звісно, не дирка в підлозі. Звісно, трохи неуютно, музики не вистачає і світ трохи тускловатий. Було б лучше, щоб прямо тут зробили просто диру. А ми поїхали далі. От вам і плюс гревела у місті. Кермо набагато вужче, ніж у мене. І Сашко може спокійно між потоками отак проїжджати, між припаркованими тачками і тими, що рухаються. А мені вже доводиться або вискакувати десь, чи на тротуар, чи якось об'їжджати це діло, бо кермо 710 мм шириною геть не завжди може десь поміститись. Як вони задовбали. І ще ця сирена в центрі так волає. Фух, блін, навіть через гарнітуру чути. Просто капець, висадився, думав, це... Що ця росня вже здохне, блін. Знаєш, чого ми сюди приїхали? Чого? По жилетку. Та ладно? Ми приїхали в крафт, я вже домовився з хлопцями, в тобі подарують. Жилеточку, чувак. І мене буде видно. І тебе буде видно, і тебе будуть так, пускати клас. Так, як пускають мене. Ти бачив? Блін, дякую, друже. Це не мені, це магазин «Крафт». Дякую, «Крафт». Дякую, «Крафт». Ви знаєте, ви найкраще. Спасибо. Подивимось, що тут світовідбиваюче. Так, зразу видно жилетку. Слухай, ось тебе буде видно навіть за кілометр, я тобі кажу. Ну посміхнись. Тебе жилетка нова, що? Видно? Ну, звісно, видно. Нічого собі видно, тут глаза виїдає. Повинно поліцейську? Конечно. Це нинішні реалії наших магазинів. Всі зачиняються, коли тривога починає лунати. І багато хто не працює, коли вже третій день немає світла, то вже ніхто на генераторах не працює, тому що багатьом це просто невигідно. Всі чекають світла. Але магазин «Крафт» працює онлайн. Якщо вас щось зацікавить, то переходьте на сайт «Крафт» і використовуйте наш промокод «ІКТРІП». Як це зразу, да, змінилось? Я навіть коли просто виїжджав з тротуару, стартував на дорогу, мене одразу помітив водій у чорному затонованим склом Мерседесі.
і пропустив. І мені здається, що це саме через те, що в мене тепер є ось така крута, яскрава жилетка. А якщо нас двоє, то нас ще більш помітніше. Бо нас двоє. Ну що, працюють світлофори, працює заклад. Це Мені Мусачі. Зараз зайдемо туди і скуштуємо два свої улюблені рамени і розкажемо про них вам. Можливо, вони вже й не такі смачні, як ми про них думаємо. Тому і нам також цікаво, і вам також хочеться показати. Чувак, вони не працюють. В сенсі не працюють, це як? Тупо не працює третій Мені Мусачі, світлофори працюють. Чого в них не стоїть генератор? Я, для мене це, я не знаю. Це проблема, чувак, це проблема. Але слухай, якщо ви думаєте, що ми зупинимось на цьому. Є ще одна точка Мені Мусачі, куди ми можемо спробувати заїхати, і якщо вже там немає. Я спитаю. Якщо вже там немає, то, ну, що поробиш, вже наступного разу доведеться заїжджати і куштувати ці чудові рамени. А як на мене, це одні з найкращих у Києві. А я дізнався, на Хрещатику єдина точка, яка працює. Поїхали туди. Приїхали ми в заклад Мені Мусачі, який знаходиться на Хрещатику. Це єдиний Мені Мусачі, який працює. Ми вже замовили два собі рамена. Пос уже готується їсти. До речі, підпишіться на його ютуб-канал. В нього є ютуб-канал. Він також подорожує на велосипеді, ділиться своїми враженнями. Класні відоси, надихаючі. Я сам здивлюся для того, щоб буває надихнутися, замотивуватися і поїхати кататися. В описі до цього відео закріпимо посилання на його канал. Підписуйтесь. Ну що, друзі, це рамен, великий рамен. XL порція з куркою діпфрай. Це курка, яка маринується, потім в крохмалі обвалакується і жариться в фритюрі. Потім додається, буває, зверху соус. Тут вона така сухенька. І коли на неї потрапляє бульйон, вона дуже смачна. Цей крохмаль він розмокає і стає дуже м'якенький. Це бен. Класно, що вони роблять це не з філе, а саме з бедер. І тому воно таке трохи жирненьке, не сухе. Яйця мариновані в соєвому соусі. Теплі лапша. Ось така красива лапша. Дуже смачна. Лапша дуже-дуже-дуже смачна. І бульйон стронг. Бульйон в рамен готується, ну, по класиці. Приблизно 12 годин, а буває і цілу добу він може стояти на плиті і то на малому вогні томиться. А хтось готує рамен, не знаю, 2 години бульйон. Це не є бульйон для рамен, це суп. Коли ти його довго готуєш, він стає аж таким тягучим. Якщо він у вас не тягучий, це знаговорить про те, що вони готували бульйон зовсім мало. Все. І це класичний ахієнно смачний рамен. Я реально рекомендую всім зайти в мережу цих закладів. Мережа спеціалізується чисто на раменах, і я вважаю, що вона ахієнна. По-перше, для мене Мені Мусачі – це, ну, топ. Він був топом до того, як я спробував попередній заклад. І, як на мене, залишається і зараз. На уші теж дуже круті, але тут більший, наскільки я знаю, вибір різних раменів. Ти можеш комбінувати, ти можеш взяти меншу порцію і взяти додатково собі макарони або ще щось по своєму смаку. Ти можеш вибрати безліч різних бульйонів. І стронг, і звичайний, і чорний, і червоний, і гострий, і, ну, це супер. Тобто я для себе вибрав найкращу комбінацію по моєму смаку. Це на стронг бульйоні. І зазвичай або XL порцію беру, або звичайний, і доповнене ще макарон. І тоді ти і не їдаєшся, і у тебе і бульйон смачний, і, ну, як на мене, це топ. Єдине, що я ще ніколи не пробував з куркою діпфрай, і зараз вперше я буду куштувати. Офігенно.
курка ніжна, соковита і скоринка ще хрустить на зубах. Це топ. На цьому ми закінчимо сьогоднішній випуск. Мені здається, він вдався. Ми знайшли три заклади, три чудових заклади, хоча один із них, чесно кажучи, нам не сподобався. Був переоцінений, це точно. На уші, чесно скажу, не хочу порівнювати його з останнім закладом Мені Мусаші. І там нам сподобалось, і тут нам сподобалось. Я хочу вас попросити, друзі, якщо ви додивилися, будь ласка, задонатьте гроші на ЗСУ. В мене вже є від військових новенький список, що їм потрібно. Я залишу реквізити на банку, допоможіть, будь ласка. Там небагато, там треба небагато речей, але вони дуже необхідні. Допомагайте нам, а ми допоможемо хлопцям. Відзвітуємося і все вам покажемо. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Прожміть лайкос, якщо ви не москаль. І чекайте наших нових відео. Всім пока. Я не знаю, для чого я підзняв ті наші всі блимовки. Просто хочемо сказати, будьте, будь ласка, обережні. Я радий, що тепер і ОЗА добре видно. Включаємо передні фонарі, включаємо задні фонарі, їдемо додому.